Приклад соціальної відповідальності бізнесу. Відремонтовану площу біля ЦОМу відкрили офіційно, і за реалізацію цього проєкту його авторам приїхав подякувати чернігівський міський голова Владислав Трошенко. Моя задача тут присутності – популяризувати дії того бізнесу, тих бізнесменів, які не шкодують свої кошти на розвиток інфраструктури міста. Я хочу тут подякувати власників за те, що вони витратили свої кошти, а раз вони витратили свої кошти, то місто стане трошки кращим, а бюджетні кошти, які ми повинні були на це витратити, ми витратимо на щось інше. Наприклад, ми купимо ще додатково один тролейбус, ще зробимо ще такий скейт-парк в Березовому гаю. Проєкт реконструкції цієї площі повністю профінансований за кошти представників ЦУМу. Обійшовся ремонт в понад 4 мільйони гривень. Тут змінили покриття, зробили клумби та висадили дерева, які забезпечені автоматичним поливом. Встановили лавки для відпочинку. Звісно, що це покращить і привабливість їхнього торгового центру, але це вже задача була міста. Але вони зробили за свій кошт. Я хочу, щоб інші такі самі комерсанти взяли приклад і щось зробили біля себе. Як зазначив Владислав Трошенко, такі дії з облаштування загальноміських зон за рахунок бізнесу є мірилом не лише наявності коштів у підприємців, а й дійсно справжніх почуттів до міста, у якому вони працюють. І розуміють, що з нього потрібно не тільки брати, а й давати. Підтверджують це і представники ЦУМу. Саме це є гарним прикладом партнерства між містом і бізнесом. Тому що ми б самі з цим не впорались. І місто забезпечило нас гарною комунікацією. Воно завжди дуже швидко реагувало на всі паперові процеси, а також підтримувало нас на кожному етапі. Ми всі живемо зараз в умовах військового конфлікту, в умовах карантинних обмежень. І зрозуміло, що ні у держави немає коштів недостатньо, ні у місцевих бюджетів, і бізнес важко. Але ми всі живемо в цьому місті, да, користуємося його перевагами, і це прямий обов'язок тих, хто працює тут, долучатися до покращення міста. Владислав Трошенко звернувся до інших бізнесів наслідувати цей приклад, зокрема тих, хто зараз працює на проміжку від виїзду з обласної ради до вулиці Київської, і долучитися до благоустрою тротуарної частини проспекту Миру. Такий тандем співпраці влади і підприємців швидше наблизить Чернігів до кращого міста в Україні, яким прагне зробити його градоначальник. А підприємці, які долучилися до покращення благоустрою, впишуть своє ім'я в історію Чернігова. Чернігов очень змінився, і я, допустим, приветствую это. Считаю, що так і надо. Город должен быть красивым, чтобы сюда приезжали люди, радовались. По сравнению с тем, как мы приехали 40 лет назад сюда, было намного хуже. Сейчас видны эти изменения, даже последние вот 5-6 лет. Очень. Кто приезжает в гости, очень довольны.